Тисячі висновків про інвалідність вже скасовано. Про це заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк. За підсумками засідання РНБО, правоохоронці системно викривають масштабні корупційні схеми у лавах медико-соціальних експертних комісій. Посадовці отримують підозри. І, власне, зараз з нами на зв'язку Артем Дегтяренко, речник Служби безпеки України. Артеме, вітаємо вас. Сьогодні під головуванням президента було засідання РНБО, де одним із ключових питань була тема МСЕК. І ми бачимо, що СБУ регулярно викриває різні корупційні схеми, пов'язані з цією тематикою. Скажіть, будь ласка, наскільки масовою є корупція у МСЕК і скільки кримінальних справ вже порушено? Добрий вечір, студія. Вітаю усіх. Служба безпеки системно протидіє загрозам національній безпеці і, зокрема, тим, які впливають на обороноздатність країни. Тому СБУ активно відпрацьовує усі факти зловживань у системі МСЕК, які вкрай негативно впливають на мобілізаційні процеси. Тут я хочу підкреслити, що у цій роботі СБУ тісно взаємодіє із Національною поліцією, з Державним бюро розслідувань, маємо сприяння від керівництва Міністерства охорони здоров'я, і ми спільно працюємо над викорененням будь-яких проявів корупції у системі МСЕК. СБУ активно включається в цю роботу і вже бачимо результати і щодня публікуємо їх на своїх офіційних ресурсах. Як сьогодні зазначив голова служби Василь Малюк, якого ви процитували, із початку 2024 року за матеріалами СБУ було розпочато 85 розслідувань щодо діяльності МСЕК. Загалом 64 особам було повідомлено про підозру. На сьогодні засуджено уже 9 осіб і ця робота не припиняється. Артема, якщо говорити цифрами, то скільки липових інвалідностей, виданих МСЕК, за хабарі вже анульовані? З початку року за ініціативою СБУ було скасовано понад 4 тисячі висновків МСЕК щодо надання інвалідності. І ми будемо перевіряти і ліквідовувати кожне таке ганебне явище. Ну, для прикладу, буквально вчора СБУ викрила керівницю обласної МСЕК Миколаївщини на корупційних схемах для ухилянтів. Під час обшуків у неї виявлено понад 450 тисяч доларів, колекцію із ювелірних виробів і 3 незадекларовані квартири, оформлені на її сина. А син, до речі, має російський паспорт. Крім того, Служба безпеки викрила і припинила діяльність 8 організованих злочинних угруповань, до яких входили представники МСЕК. І такі групи були ліквідовані в Харківській, Львівській, Вінницькій, Миколаївській, Донецькій і Хмельницькій областях. І знову ж таки, якщо ми наводимо приклади, то в Харківській області до однієї з таких злочинних груп входили 13 членів МСЕК. І в Рівненській області, наприклад, це 29 членів лікарських комісій і МСЕК. Не дуже добре попереджати злочинців, анонсуючи наступні кроки, але все ж таки вимушений запитати, які подальші кроки з боку СБУ, щоб викорінювати корупцію у МСЕК? Як зазначав голова Служби безпеки Василь Малюк, зловживання в системі МСЕК вкрай негативно впливають на мобілізаційні процеси. Тому служба буде і надалі максимально жорстко протидіяти подібним ганебним явищам. СБУ не тільки викриває зловживання у системі МСЕК, але і проводить роз'яснювальну роботу. Тому що члени цих комісій повинні розуміти, що злочини, які впливають на мобілізаційні процеси, Кримінальний кодекс класифікує не лише як хабар або зловживання впливу. Мова йде про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. А ця стаття передбачає досить жорстке покарання, це до 8 років тюрми. Крім того, СБУ разом з іншими органами перевіряє, чи відповідає майновий стан керівників МСЕК їхнім офіційним доходам. Наразі такі перевірки стосуються 202 керівників МСЕК різних рівнів. Перевіряються також і їхні родичі. І також СБУ перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями, серед них і прокурори, судді, податківці, представники місцевої влади. І такі фальшиві особи з інвалідністю безпідставно отримують соціальні виплати із держбюджету. Це мільярди гривень, які могли б бути спрямовані на оборону. І на сьогодні такі перевірки СБУ охоплюють 2,5 тисячі посадовців, майже 2,5 тисячі. Тому можу запевнити, що СБУ буде максимально жорстко протидіяти явищам, які негативно впливають на обороноздатність України. Дякуємо вам за надану інформацію, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Артем Дегтяренко, речник СБУ, був з нами на зв'язку.